Отже, в нашій студії виконавчий директор громадської організації «Правозахисне об'єднання «Ти ж юрист» Аліна Жигунова. Доброго ранку вам. Дякую, що ви з нами. І так, сьогодні говоримо на вельми проблемну тему. Така вона складнувата, скажімо так, тому що будь-які розбирання в судовому порядку – це щось неприємне вже автоматично. Сьогодні ми говоримо про розірвання шлюбу. Як бути з цим процесом? З чого все має розпочинатися, скажімо так, за паперами? Взагалі, якщо ми говоримо про розірвання шлюбу в судовому порядку, то є особливістю то, що саме на підставі чого розірвання даного шлюбу проходить, та які документи ми повинні все ж таки зазначити під час написання позовної заяви. Оскільки будь-який пересічний громадянин частіше не розуміє, що всі елементи позовної заяви, та звертається до юристів. Так, якщо у вас є подружжя і ви все ж таки проживаєте разом, то необхідно, напевно, збирати все ж таки такі речі, які, на наш погляд, перше, да, то вони є не необхідні. Там чеки або якісь там книжки. Ну так, і коли люди створюють сім'ю, то якось не думають, що колись дійде до розлучення і треба буде чек на диван чи на квартиру. Але воно є досить необхідним, оскільки за будь-яким розлученням йде процес поділу майна, який був набутий подружжям. І тому все ж таки оці якісь дуже маленькі деталі, вони дуже необхідними. Особливо, коли є під час шлюбу була дитина, якої вже більше одного року, оскільки до одного року вас не розлучать, якщо дитині менше одного року, то якщо вже більше одного року, то і ви хочете все ж таки розійтись та поділити майно, ви хочете, щоб дитина проживала з якоїсь із сторони або з матір'ю, або з батьком, то все ж таки необхідно враховувати всі ті деталі, які в повсякденному житті вони здаються для вас незначними. Це ж не тільки там певні чеки. На чому акценти мають бути і на що варто звертати увагу? Тобто навіть якщо дружина домогосподарка не працює, то вона все ж таки має право на майно, як було набути під час шлюбу, і тому їй треба про це знати і все ж таки намагатись довести ті аспекти, що під час шлюбу було щось набуте. Для того, щоб в більшості в пріоритеті дитина все ж таки залишається з матір'ю, для того, щоб мати могла все ж таки певним чином забезпечити дитину, якщо вона не працювала протягом 10-15 років, а це наразі сьогодні є дуже актуальним. Коли все ж таки дівчина сидить вдома, не працює, займається домашніми проблемами, чоловік вважає, що так і потрібно, і при розлученні він навіть нічого не хоче залишати. Ось така в нас тут контратака якраз пішла. А якщо говоримо в такому випадку, жінка, на який відсоток від власності, яка була набута під час шлюбу, має право претендувати? Ну і зрозуміло, це чим більше, тим краще, тому що зможе потім дитині більше допомогти. Ну, наберемо те майне, яке є індивідуального користування. А це що? І також зараз це майно, наприклад, це певні особисті речі, буквально того, що це можуть бути певні там гігієнічні речі або інші речі. Скажімо, більш коштовні, це коштовності, наприклад, ти входять в те? Коштовності, дивлячись, які також. Але подарунки, вони також є більш індивідуальними речами. І також не входить майно, яке було отримано у спадок або подаровано на основі договору. Одній зі сторін, тобто це вже не враховуємо? Це не враховуємо. А так, все інше майно, яке реально було набути під час шлюбу подружжям, то його 50 на 50%, тобто будь-яка сторона має рівну частину. Аспекту тут немає такого, з ким залишається дитина, то і має більший відсоток? Ні, немає. Немає такого акценту. Відповідно, і ще раз акцентуємо увагу, що суд віддає перевагу, це що дитина залишається із матір'ю. Найчастіше так. Але якщо все ж таки батько має більш велике матеріальне забезпечення та враховується, якщо дитина вже в більш дорослому віці, враховується її саме бажання, з ким залишитись, то, звісно, може залишитись батьком. Якщо говоримо про такі аспекти, як аліменти, потім відвідування там батьком чи матір'ю, зважаючи, з ким живе дитина, скільки часу має право проводити, це все вирішується, знову ж таки, в судовому порядку відразу під час розлучення чи потім ще додатково суд? Це додатковий суд, найчастіше. Аліменти, якщо це дитина до 3 років, аліменти можна отримати матір'ю не тільки на дитину, але й на своє забезпечення. Тобто це два... Тобто якщо в неї ще декретна відпустка, то чоловік має забезпечити, по суті, і її проживання. Тобто її не тільки там процент виплачується певний на дитину, але й виплачується певний процент саме на забезпечення матір'ю, оскільки вона в цей період доглядає за дитиною.
Це зрозуміло, якщо говоримо про час, який проводити має право там батько чи мати із дитиною. Як бути тут? Це вирішується за згодою сторін, чи теж якісь норми є? Ну, це можна вирішити за згодою сторін, якщо вони договорились, навіть не доходить до судового порядку. Але все ж таки, якщо виникла вже така ситуація, то ми маємо змогу в судовому порядку визначити дні, навіть там дні, години, тобто до певного там конкретного терміну, коли одна із сторін може бачитися з дитиною. Це зрозуміло, за цими аспектами зрозуміло. Якщо повертаємося все ж таки до розлучення, які тут можуть бути виникати проблеми, а на що людина може не акцентувати увагу, це ми зараз говоримо і про заяви, і про всі інші деталі і елементи, які потрібні будуть. Взагалі також при розлученні потрібно враховувати і мати більш все ж таки збирати певні докази. Якщо в тебе виникала ситуація, коли один з подружжя все ж таки, чи, не дай Бог, там вбив тебе, чи виникали... Факти насилля? Так. Да, тобто, чи виникали певні інші ситуації, то необхідно, це все вказується. Ми словесно описуємо в будь-якій позовній заяві будь-який факт, який відбувався і внаслідок чого відбувалося дане розлучення. Або, тобто, по суті, сторін... вказуємо причини. Так, да, або сторін пиячив, або будь-яка інша. Проте, у судовому порядку, в будь-якому випадку, якщо є дитина, найчастіше це повинно бути доказано не тільки на папері, але й можуть бути свідки, які можуть прийти все ж таки доказати про те, що особа вела певне непристойне там життя і там порушує. Якщо говоримо за свідків, як бути в цьому питанні? Свідки можуть бути як зі сторони людини, до якої позиваємося, чи це мають бути тільки рідні, чи це сусіди? Як тут бути, зважаючи на те, що є зацікавлені, наприклад, особи? Так, є зацікавлені, чи це родичі однієї зі сторін, проте ми їх також можемо допитати в якості свідка, але краще, якщо це буде стороння особа, наприклад, якщо ви проживали в будинку, або там один із подружжя вів якийсь недобрий там спосіб життя, то це може бути сусід, наприклад. Тобто це підтвердження вже сусідне, це краще. Особи також, в будь-якому випадку ми збираємо характеристику на особу. Позивач, чи то відповідач, якщо я там позивач, то я збираю на себе характеристику позитивну, наприклад. Якщо відповідач, ми все одно збираємо негативну, певну характеристику на відповідача. Це може бути перше довідки від показання свідків від сусідів, це можуть бути певні показання від місця роботи, місця проживання. Тобто будь-який факт, будь-які особи, які з тобою спілкувалися, можуть право до розповісти тобі про те, все ж таки, яка ти людина, то ми намагаємося збирати максимум інформації для цього. А що іще, які мають бути документи у людини обов'язково, який пакет має бути, якщо ми говоримо про позивну заяву, саме таку, розірвання шлюбу? Це, по-перше, паспорт, ідентифікаційний код як позивача, бажано відповідача, якщо він є. Це свідоцтво про шлюб, бажано оригінал, тому що потребують оригінал. Також, якщо це дитина, це свідоцтво про народження дитини та всі інші документи, це вже є доказами тих фактів, які ви підтверджували, які ви описували під час написання позивної заяви. Ось так, друзі, ну що ж, найголовніше, щоб не дійшла вас справа все ж таки до розлучення. Бажаємо вам міцної родини, якщо вже створюєте її, то один раз на все життя. Але життя така штука мінлива, якщо виникатимуть проблеми, я думаю, що сьогоднішня наша консультація із юристом вам допоможе, хоча б розставили певні акценти. Вам дякую, але є дзвінок до нашої студії, і ми готові почути нашого глядача. Доброго ранку, слухаємо вас. Доброго ранку. Доброго ранку, представтеся, будь ласка, як вас звати? Підключилася до вас. Діти хочуть розлучитися, син з жінкою, але вони разом це бажають. Як це можна довго чекати, чи можна подати зразу заяву і зразу їх розведуть? Дякуємо вам. Отже, якщо за згодою, скажімо, сторін, як тут бути, чи до суду треба звертатися, чи ні? Якщо за згодою сторін, то можна подати заяву до РАКСу, але ж, дивлячись, які там ситуації, якщо є діти, то бажано все ж таки в судовому порядку, проте в будь-якому випадку це буде на протязі місяця, раніше, чим через місяць їх не розлучать. Якщо говоримо, наприклад, є діти, так, в РАКСі нас розведуть чи не розведуть?
треба все таки... Найчастіше, якщо це не повнолітні діти, це в судовому порядку. В будь-якому випадку. Зрозуміло. Якщо є ще запитання у наших глядачів, можете телефонувати. Але вам дякую за те, що сьогодні до нашої студії завітали. Якщо у вас з'являються запитання або ж пропозиції за темами, можете звертатися на наших сторінках у Фейсбуці та Ютубі. Під відео пишіть запитання. Відразу проанонсую, що кожні 2 тижні будемо спілкуватися із юристом, називаємо так, ранковий юрист. Будуть консультації з різних тематик. Дякую вам за те, що сьогодні завітали до нашої студії. Гарного настрою вам на весь день бажаємо.